Сімнадцята година у Києві, 18-та в окупованому Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Я Софія Бляєва. Вітаю вас. Фігурантам ялтинської справи Хізбут Тахрір продовжила арешт на півроку. Російський прокурор апелював до того, що обвинувачена шістка кримських мусульман начебто можуть знищити докази у справі, вплинути на свідків та сховатися від суду. Захист це рішення оскаржуватиме. Предварительное судебное заседание назначено в городе Ростове-на-Дону. Это у нас 11 декабря, 10 часов дня. То есть туда будут переводить, да, ребят? Завтра 5 декабря уже. Сумеют ли они с учетом погоды, да, за 6 дней этапировать их в СИЗО Ростова, чтобы они могли принять участие, я пока затрудняюсь сказать. Онлайн-шторм на підтримку кримсько-татарського політв'язня Мірусіна Куку. У мережі стартувала акція Amnesty International Україна з хештегом «Фрі-Куку». Докладніше про це розкажуть мої колеги. Фрі-Куку. Такі хештеги з самого ранку заполонили мережу Фейсбук. О 9 ранку почалась онлайн-акція на підтримку Еміра Хусейна Куку та його родини. Власне, дуже просто звідси можна просто скопіювати повідомлення разом з посиланням на нашу петицію, тому що ми не лише шеримо хештег, ми так само закликаємо залишати підписи на підтримку Еміра Хусейна Куку. Акція покликана підтримати не лише Еміра Хусейна, а й усіх в'язнів Кремля, пояснюють організатори. Ця онлайн-акція триватиме сьогодні цілий день. Ми закликаємо людей шерити хештег «Фрі-Куку» або «Свободу Куку» і вимагати звільнення або писати від себе слова підтримки родині Еміра Хусейна Куку та всім кримським татарам, яким зараз так необхідна наша підтримка. Це ті прості дії, які кожен і кожна під силу зробити, не вдаючись до якихось ризикованих дій. Організатори Amnesty International Ukraine закликають користувачів мережі долучитись до акції. Адже коли про кремлівського в'язня говорить світ, це стає для нього своєрідним оберегом. Окупанти не наважуються застосовувати до таких людей тортури. Крим ризикує стати такою, знаєте, темною плямою, і ніхто не буде знати, що там відбувається. Важливо постійно тримати увагу на ситуації в Криму, як увагу української спільноти, так і увагу міжнародної спільноти. Тому що саме міжнародний тиск – це те, що має потенційно можливість повпливати на ситуацію, хоча б якимось чином полегшити її. День суду, на якому окупанти продовжили Еміру Хусейну тримання під вартою ще на 6 місяців, співпав з днем народження його донечки Софії, яка вже вдруге не може в своє свято обійняти батька. Еміра Хусейна Куку затримали у лютому 2016 року за безпідставними звинуваченнями у тероризмі. Відтоді він знаходиться за ґратами. З сім'єю йому вдалося зустрітись лише раз. Сьогодні під час суду дружина побачила його вдруге. Ми дуже сподіваємося, що весь цей абсурд, все це фальсифіцироване діло просто розлетиться як карточний домик. Дуже сподіваємося, що справедливість все-таки восторжествует. Конечно, на суд детей не пускают. Все из-за того, что якобы травмируют психику. Они об этом не думали, когда вламывались ранним утром в наши дома. Офіційно акція стартувала сьогодні. Але записи з закликом звільнити Еміра Хусейна Куку почали з'являтись давно. До флешмобу вже приєднались сотні учасників. Оксана Гуцул, Данило Карп, «Заман», АТР. Відповідь без відповіді. Кремль відмовився пояснити, чому ж Путін звільнив заступника голови Меджлісу. Адвокат Ільмі Умерова отримав офіційний лист з адміністрації російського президента на запит про причинне звільнення його підзахисного. В офіційній відповіді йдеться, що згідно з російським законодавством про адвокатуру, цитата, надання відомостей, що вас цікавлять, не є можливим. Кінець цитати. Тепер заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров планує надіслати ще один запит вже від свого імені. Что это означает, очень трудно понять. Я вообще логику Российской Федерации не понимаю. Можно решить, что нет никакого указа. А может быть, он настолько засекречен, что даже не показывает его тем, кто заинтересован. О ком речи идет в этом указе.
есть мысль отправить теперь за своей подписью запрос. Может быть, не адвокату, а лично мне, может быть, какой-то другой ответ придет, посмотрим. 25 жовтня засуджених окупантами Криму заступників голови Меджлісу Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза видали Туреччині. Звідти вони прибули в Україну. До цього Умеров і Чийгоз відмовилися писати прохання на ім'я Путіна про помилування. Окупаційний суд півострову засудив Ільмі Умерова до 2 років колонії поселення за звинуваченням в публічних закликах до сепаратизму. Чийгоза засудили до 8 років колонії суворого режиму за організацію заворушень на мітингу 26 лютого 2014 року. Генпрокуратура допитає 2 агентів НАБУ, які брали участь у скандальній спецоперації щодо виявлення хабарництва в Державній міграційній службі. Про це повідомив речник Генпрокуратури Андрій Лисенко. За його словами, на допит запрошено агентів НАБУ Сергія Тітенкова, який передав хабар чиновниці з Державної міграційної служби, та Катерину Сікорську, відому як агент Катерина ще з бурштинової справи нардепа Розенблата. З'ясувати в Генпрокуратурі, зокрема, хочуть, чому в НАБУ взяли на роботу агентів поза конкурсом та чому вони не заповнили декларації про доходи. Також є запитання щодо існування у Сікорської та Тітенкова допусків до державної таємниці, оскільки у них були знайдені документи з грифом таємності. Законність використання ними спеціальної апаратури, яка не зареєстрована в СБУ, також буде цікавити слідчих. В ГПУ буде з'ясована і законність операції агентів НАБУ із провокування хабара представнику Державної міграційної служби України. 29 листопада в Державній міграційній службі заявили, що СБУ затримала агента НАБУ під час спроби передачі хабара першому заступнику голови Державної міграційної служби Діні Пімаховій. Наступного дня в НАБУ заявили, що Генпрокуратура та СБУ втрутилися і зірвали спільно з американським ФБР спецоперацію. У столиці не згодні з політикою телеканалу NewsOne заблокували його офіс. Люди у балаклавах облаштовують там побут і розпалили багаття. Вони обурені тим, що власник телеканалу Євген Мураєв назвав Євромайдан державним переворотом. Керівництво ж каналу переконує, що блокування пов'язане з тим, що вони транслювали марш за імпічмент. За журналістів вже заступився президент України. Він закликав розблокувати роботу телеканалу. Будь-який тиск на засоби масової інформації, а тим більше їх блокування, неприпустимі. Так само неприпустимими є спроби виправдовувати дії країни-агресора проти України, підігрування російській пропаганді, в тому числі і в таких питаннях, як оцінка Революції Гідності. Влаштував перформанс і налякав прокурорів. Адвокат Віктора Януковича Віталій Сердюк приніс до Печерського райсуду Києва на розгляд справи Майдану бейсбольні бити, бруківку і пляшки, схожі на коктейлі Молотова. Цим налякав прокурорів так, що ці викликали до суду поліцію. Кажуть, всі речі можуть становити загрозу і чинити тиск на суд. Сам же Сердюк повідомив, приніс все це задля експерименту, щоб показати, що протест на Майдані не був мирним. Слідчі вилучили речі, які приніс Сердюк, аби встановити склад речовини у пляшках. У Печерському суді розглядали справу Майдану. Обвинувачений у цій справі президент-втікач Віктор Янукович. Завтра у Мінську на черговому засіданні контактної групи сторони розглянуть технічні деталі обміну полоненими. Про це повідомила перший заступник голови Верховної Ради України Ірина Геращенко на засіданні Погоджувальної ради. Проте ані дати, ані прізвищ заручників не повідомляють. Відомо лише, що планується обміняти 74 українця на 304 бойовика. Про обмін полоненими сторони домовились на минулому засіданні у Мінську.
Якщо все це вийде, над чим ми зараз працюємо, це буде наймасштабніше звільнення, бо мова йде, що 74 громадянина ми маємо звільнити українця, і ми маємо передати 306 осіб в рамках тих домовленостей, про які зараз йдеться. Поки що, звичайно, ніяких деталей ані по прізвищам, ані по списку, ані по даті дати ми не можемо для того, щоб все відбулося. Наразі це все. Аби знати більше, залишайтеся з АТР. Побачимося у цій студії вже о 19-й. І разом підіб'ємо підсумки понеділка. На все добре.